це питна. Питна вода, а оце технічна. І це мало того, що в нас, у мене було й більше технічної води. На тумбі, на підлозі, в коридорі, у спальній кімнаті й на кухні. В пляшках, бідонах, кастрюлях та відрах. Пані Зоя запаси води тримає буквально по всій квартирі, бо зізнається, за 2 місяці без водопостачання зрозуміли. Навіть без тепла та світла взимку легше, аніж влітку без води. Тяжко. Неважко. Морально ми всі знали, що ми живемо в воєнне время. Но тяжко ще було тягати поначалу оцю технічну воду. Бо тому що ми капелька до капельки, оцю питну, ви ж самі бачите, які в мене ємкостя під питною водою. Тяжко дуже було возити оцими тачками. Руки як ворангутанга, ниже колін вже. От, і болять, і крутять, і все. Тяжко, ну ми виживали. Все, ми витерпимо все. Перше за останні 2 місяці після того, як росіяни підірвали Каховську ГЕС у кранах Нікопольців, з'явилась вода. Дивіться, перший порвих. Ну, я вам відповідаю, на 5-му поверсі вода є. Це я знаю, я старша під'їзду, старша дома. Кстати, да, я не і этот самий. Вот отак вода є. Но тим не менше, воно під столом, воно баклажка стоїть. Все рівно запас є, і це не тільки в мене. Пані Зоя пригадує, як кілька днів тому усім будинком влаштували банний день. Як пішла вода. Та в 2 години ночі стирали, у 2 години ночі купалися, тому що напор пішов швидше. Зразу перший день, четвертий, п'ятий не доставало, і третій навіть не доставало, навіть і вторий. А потім це, і ми вискакуємо із того утром. Ой, Соня, ти постирала. Та я в 2 години ночі, і я стирала, і я купалась. Ми такі були раді, щасливі, понімаєте? От. Все меркне перед тим, що немає води. Вода – це життя. Лише в Нікополі близько 40 тисяч людей щодня стояли у чергах за технічною та питною водою. До чого окупанти довели місцевих жителів, важко пригадувати пані Світлані. Вона керує ОСББ. Під її опікою, каже, понад 5 тисяч нікопольців. Скільки тонн води було видано, підрахувати важко. Дуже багато, бо кожна поставка – це було більше 20 тонн. Кожна поставка, а поставок було за тиждень 2-3 поставки. Тобто за 1,5 місяця це дуже велика. Попри відновлення водопостачання, городянам продовжують видавати вже залишки питної води, пункти видачі технічної також працюють. Але ми не забуваємо, що є та сторона, там де сидять ці не люди. Повинно бути у нас накопичення води десь на 3 сутки, але всі зараз тримають воду так, щоб на неділю на 2 хватало. Стабільне централізоване водопостачання у Нікополі відновлено повністю, але у чиновників оптимізм стриманий. Кажуть, зробили все можливе, щоб дати людям воду. Тепер її безперебійне постачання залежатиме від безпекової ситуації, бо ворог не припиняє обстрілювати стратегічні об'єкти. Це локальний проект, над яким працювали і фахівці водоканалу, і місцеве самоврядування, і великий бізнес. Всі разом вони, скажімо так, попрацювали над тим, щоб відновити водопостачання в місті Нікополь. Система працює на зниженому рівні водяного стовпа, територія міста знаходиться під обстрілом, були прильоти і по певним об'єктам інфраструктури. Тому, знаєте, тема води, вона така досить делікатна і досить чуттєва. Зараз триває будівництво водогону протяжністю майже 150 кілометрів. Він має забезпечити водопостачання до усіх великих міст та селищ Нікопольського району, а це майже 280 тисяч жителів. Про терміни завершення будівництва нічого не відомо. У воєнний час таку інформацію не розголошують. З Дніпропетровської області Олена Медлюк, Роман Вишинов, подробиці телеканал Інтер, Марафон, єдині новини.